Столь откровенное заявление нардепа от БПП Ирины Луценко о готовности радикалов дать голоса для пенсионной реформы напоминает сговор и политическую коррупцию. Так считает народный депутат Сергей Каплин. Вот что он сказал. У Верховной Раде Украины есть так званая голубая коалиция. Туда входят провладные фракции и окремо основу этой коалиции складывает радикальная партия Ляшка. Мы почули с вами заяву представника провладної фракції у парламенті про те, що фракція Ляшка готові голосувати за пенсійну реформу. Це приклад неймовірної політичної корупції. За це Ляшку буде заплачено стрічками в бюджеті. Вимагаю прибрати з коаліції з українською політикою олігарха, який завдяки своєму мандату, своїй банді, своїй так званій партії обдирає простих українців і знищує соціальну політику нашої держави. Об игре радикалов на два фронта заявляют и политологи. Примеров, говорят, множество. Громко критикуя власть, политила Олега Ляшко, когда надо, всегда выступает за решение, необходимое большинством. Так что де-факто радикалы в коалиции. Де-факто ця партія є членом коаліції, просто таким, знаєте, таємним членом коаліції, який голосує критичні рішення, найбільш важливі рішення для влади, коли за них дійсно не вистачає голосів. Пряма формальна участь цій владі призведе до її політичного банкрутства. І тому є така двозначна йде гра. З одного боку, ми не у владі, ми навіть їх трошки підкритиковуємо, з іншого боку, дійсно найважливіші всі рішення ми голосуємо.